України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Проти ночі 4 ракетами атакували рашисти Дніпро. Ворог поцілив по одному з приватних підприємств, повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілу на місці виникла пожежа. Є знищені виробничі приміщення та серйозні руйнування. З вогнем боролися 26 рятувальників. Пожежу вже загасили. На щастя, минулося без постраждалих. На дану територію, да, попала одна ракета. Всі інші ракети теж лягли по території міста Дніпро, по цивільним об'єктам, які не відносяться ні до військових, ні до критичних інфраструктур. Звичайні цивільні об'єкти, які займаються своїми цивільними справами та бізнесом. Вночі тероризувала російська орда і Нікопольщину. Вночі під ударами ураганів та важкої артилерії у нас опинилась Червоногригорівська громада Нікопольського району. Рятувальники вже обстежили всі території після обстрілів. На щастя, у громаді також без загиблих та постраждалих. На Дніпропетровщині зранку 29 листопада тривають екстрені відключення електроенергії. Попередні графіки зараз не діють, тож знеструмлення може статися у будь-який час. Про це повідомляють у ДТЕК Дніпровській електромережі. Трамваї та тролейбуси не ходять. 29 листопада у Дніпрі не працює електротранспорт. Рух припинено через проблеми з енергопостачанням. Про це повідомляють в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Водночас автобуси працюватимуть у посиленому режимі. За змінами слідкуйте у телеграм Департаменту транспорту. Слюсарі, електрики, майстри, зварювальники. Комунальники Дніпра працювали без вихідних, аби повернути містянам тепло та воду після масштабного знеструмлення. Зокрема, роботу котелень почали відновлювати менш ніж за добу після відключення. Люди чергували годинами. А на водоканалі кожен четвертий з 200 робітників, які опікувалися ремонтом систем, працював фактично цілодобово. Вони доставляли та підключали генератори на каналізаційні станції. Маючи необхідне обладнання, комунальники змогли максимально втримати мережі без живлення і швидко відновити їх після подачі електрики. Міський голова Борис Філатов подякував всім за роботу, вручив подяки та повідомив, незабаром виплатять і грошові премії. Ситуація у нас зовсім непроста в країні, і кожен робить свій внесок, який йому по силам. Також і наші працівники, вони знають свої задачі, знають свою роботу. І кожен розуміє, що таке бути без води, без каналізації, без світла. І намагаємось по максимуму виконувати свої обов'язки. Подякував нашим працівникам теплових мереж та працівникам горводоканалу за те, що вони впоралися з такою, навіть не проблемою, а катастрофою, як блекаут. І я вам скажу, що без цих людей, без газосварювальників, без керівників окремих ланок, без слесарів, без інших працівників, ми би ніколи не впоралися. Одужують більш ніж 90% бійців. Майже 10 медзакладів Дніпра цілодобово лікарюють українських захисників, які отримали поранення на фронті. Зазвичай військові потрапляють до медиків з кульовими, мінно-уламковими травмами та травматичними ампутаціями кінцівок. Пана Валентина доправили до Дніпра майже 2 тижні тому. Він дістав мінно-вибухову травму на Донецькому напрямку на позиціях поблизу Соледара. Тримав оборону разом з 3 побратимами. Боєць розповідає, лікарі його прооперували і зараз він почувається добре. Далеко від нас були позиції Вагнера, вагнерівці. І вони постійно там намагалися нас вибити з тієї позиції. Це було в селищі поряд з Бахмутом. Ну і одного разу вони все ж пішли на штурм. Бронежилет мене спас. Отримав 2 осколкових на виліт, рука і спина. Тривалий час вони тут не знаходяться. Вони надходять, оперуються, стабілізується їх стан і далі їдуть на подальший етап евакуації. Тенти і каркаси на автівки, медичні ноші та гермомішки. Дніпровське підприємство з початку війни допомагає військовим. Майстри виготовляють продукцію та відправляють на лінію фронту. Про підтримку військових у тилу – далі.
підприємстві «Тентова домівка» кипить робота зранку й до вечора. Тут майстри-волонтери виготовляють мобільні ноші, тенти та рюкзаки. Все, що знадобиться нашим захисникам на фронті. Ми почали буквально з другого тижня війни вже робити гермомішки. Я взяв прототип купував у туристичному магазині. Ми зібрали всю тканину, яка була, і з хлопцями почали виробляти їх і передавати військовим. Тонкощами своєї роботи ділиться зі знімальною групою майстер Валерій. Він переселенець Краматорська. Каже, для якісної роботи потрібен спеціальний фен та час. Сьогодні хлопець виготовляє мобільні ноші для військових на фронт. Нарізаються заготовки приблизно по розмірам, лямки самі теж з цього ж матеріалу. Да, і все пристрілюється по розмірам чи по начерченому. І починається пропайка. На підприємстві Валерій працює вже місяці три. За цей час, каже, зробив немало. Радіє, що може допомогти нашим захисникам. Вони і так би легко моються, і удобні в запакованому виді. І прочні. Зробив з півтисячі таких носілок, відправляємо через волонтерів, тих же ребятам на фронт. А от Артем виготовляє гермомішки, аби наші військові могли в сухості тримати свої речі. Спочатку нарізаються прямокутні заготовки і спаюються просто в рукав. Після того складається дно. Запалюється все, щоб ж нічого не протекло. І то одне запропаяне. Далі береться от такий ремень, припаюється. На виготовлення одного такого рюкзака йде декілька годин. Робота кропітка, кажуть майстри, адже не можуть віддати військовим ненадійну продукцію. По завершенню гермомішки та ноші компактно пакують, а наостанок ще й кріплять патріотичні наліпки, аби підбадьорити наших захисників. Матеріал ПВХ, кольору хаки, дуже подібний до лодочної тканини. Ось, тому він не протікає, ні воздух, ні влага, нічого не виходить. Заготовок дуже багато треба зробити, тому що якщо заглянути всередину, там є карман для особистих речей. Будуть ще лямки на плечі, лямки для лопати. На підприємстві розповідають, лише через декілька місяців після початку війни відновилися комерційні замовлення. Завдяки ним та донатам небайдужих підприємство ще тримається на плаву. Зараз більше виготовляють продукції для військових на замовлення волонтерських організацій. Кажуть, гроші беруть лише за матеріали та трохи на зарплатню співробітникам. Крім цього, допомагають нашим хлопцям залишатися непоміченими. Роблять на підприємстві багато тентів на військові автівки. Ми в соціальних мережах ці замовлення розповсюджуємо і просимо наших знайомих допомогти на збір грошей на тканину. Ми не закрили ще збір по двом автівкам військовим, які ми робили вже десь місяць тому. А ще будь-яка техніка рано чи пізно виходить з ладу, тому збирають на новий фен для зварювання. Тож, якщо бажаєте допомогти волонтерам пришвидшити нашу перемогу, реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Після випуску новин прогноз погоди. Ми – мужня країна, Україна.